Ветки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Викликати посмішку у перехожих вийшли волонтери, актори та міми. Згадає анекдот або цікаву історію, отримає солодощі. У декого сміх викликають не лише артисти, але й подарунки. Дівчатки, угощайтесь, улыбайтесь. Хтось до акції приєднується і навіть підігрує акторам, хтось швидко проходить повз. Фотограф Ірина намагається спіймати об'єктивом різну реакцію перехожих. Як люди реагують на цих людей? Лица прохожих. І які? Ну, різні. Наверное, кому-то тучі сьогодні мішають улыбатися. Ну, в принципі, я смотрю, що реагують, люди улыбаються. Є люди сковані, які, та ні, ну ладно, я пойду, Я обходить тебе стороною. Да, я обходить тебе стороною. А є такі, які сразу, эй, да, там анекдоти тебе з печенюшки сразу їм даєш. Утім, не всі жарти, які згадують перехожі, можна назвати смішними. Ну, сьогодні написали, як би, первокурснику на лбу, лохнути. Над Аліною та Оленою пожартували не так жорстоко. З утра нам сказали, що нам позвонив наш деган і сказав, що нам виносять дегану. Ми спугалися, та родителі нас вирішили розвести. Соціальну акцію «Подаруй посмішку людям» організували волонтери благодійного фонду «Ренесанс». Сьогодні дуже багато бытових, каких-то жизненних, личних, політичних, економічних проблем, які нас окружають і создають такий вакуум, в якому люди варяться круглі сутки і, чесно говоря, не знаходять ніякої радості і удовольствия від життя. От ми намагаємося їм хоча б у Всемирний день сміху підняти настроєння, предлагаем им поучаствовать в акции «Подари улыбку», рассказав анекдот, интересную жизненную историю, либо ответив на вопрос, что их заставило сегодня улыбнуться. Загалом підіймали настрій харків'янам 30 волонтерів на центральних вулицях міста. Анна Черемнова, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости».